Добрий день, можна до вас? Ми робили в п'ятницю сюжет щодо захворювання, і зараз хочемо, так як контактуємо з багатьма людьми, і кожного дня така робота, і ми би хотіли, і заодно глядачі мали би змогу подивитися, як це відбувається. Ну, просто треба скерування від вас чи направлення. Для... Ви хочете самі провіритися, так? І зробити зразу сюжет і показати глядачам. Ви хочете що, на ІФА скерування? Антитіла. Антитіла. Якщо є людина, якісь є скарги, і людина хворіє не менше там тижня, 7-8 днів, туди є ці покази для того, щоб людину обстежити, що якась є підозра, що то може бути вірусна інфекція, якась коронавірусна чи що. І туди ми скеровуємо, пишемо направлення, у нас є внизу журнал, де ми реєструємо всіх людей на кожен день, в залежності, які там є місця, бо теж людей є багато і контактних, і хворих, які просто навіть бажають обстежитися, ну, такі вони йдуть, правда, на задній план, бо то, якщо симптоматики нема, то просто не, людина в лабораторії не згодна, ну, не зможе буде того все обстежити. Ну, ми записуємо, реєструємо, і людина приходить на той день, який запланована, зранку нічого не їсти, не пити. В нас є спеціальний кабінет вірусологічний в поліклініці. Вхід туди, ззаду, через подвір'я поліклініки, людина приходить на 9-ту, там, не навіть на пів-9-ту, і до 11-ту йде забір крові. От. Результат того аналізу в той же ж день, година 3-4, ну, в крайності, якщо там дуже багато, великий наплив, ну, на другий день можна вже той аналіз мати, роздрукувати, розписати, щоб, якщо людині потрібно, багато людей лягає на обстеження, наприклад, до Львова, чи ще десь якісь лікарні, чи на оперативні втручання, їм потрібен той аналіз, чи вони не хворі, щоб вони там не заражали пацієнтів, і таким людям робимо. Бо наша лабораторія, ну, бере людей, які, ну, мають скарги, ну, хоч, ну, перезивають за своє здоров'я і хворіють. Скажіть, будь ласка, чи багато пацієнтів під час прийому звертаються саме з такими симптомами, притаманні COVID-19? Ну, в даний момент дуже багато звертається хворих. Більшість людей, ну, які дивляться навіть ваше телебачення, ознайомлені, що бажано спочатку звернутися до сімейного лікаря в телефонному режимі, розказати свої скарги, щоб людина, ну, лікар ознайомлюється, рекомендує свої дії, ну, що там, що людина має приймати, що, як, і, ну, рекомендує якесь лікування. Якщо людині, наприклад, там до 5 днів не скарги, ну, не проходять або наростає симптоматика, людина далі дзвонить, і лікар в телефонному режимі записує її на ті обстеження, щоб людина менше контактувала з оточуючими, якщо в неї є, не дай Бог, це захворювання, щоб менше було контакту, менше було зараження з, ну, здорових людей. І туди ми людину записуємо, вона приходить у відповідний день, в рукавичках, масочках, стає собі там, здає кров. І теж потім тільки з лікаром в телефонному режимі дзвонить до лікаря, лікар каже результат аналізу. Якщо негативний, ну, то там вже узгоджуємо критерії, ті всі такі, що там схеми лікування. Ну, якщо позитивний, ну, то вже приймаються певні інші міри, чи там робиться знімок, чи посилається людина на комп'ютерну томографію, чи ще якісь додаткові обстеження, і приймається рішення, чи її госпіталізовувати, чи продовжувати лікування амбулаторно. Незабаром почнеться навчальний процес, тобто діти, дорослі, що б ви порекомендували, як застерігати себе, як дотримуватися якихось правил особливих щодо цього захворювання? То основне правило що? То, якщо людина йде десь, де є більша кількість людей, де більше оточуючих таких, навіть от приміщення, учбові заклади, ну що рекомендується? Це перша, то і маска. Маска, ну, дітям не полоскаю, щоб в окулярах всі ходили, або якихось таких захисних. Тож, бо дуже велика ймовірність зараження через сльозові ока. Тож, дуже. Тому якісь окуляри рекомендується, маска. Ну, в рукавичках теж не кожен походить цілий день. Основне то, що миття рук, де би що не був, то йдеш там десь на каву, чи йдеш десь в друге приміщення, щоб помити частіше руки. Гігієна основне і маска. Ну і старатися менше уникати таких місць скупчення людей, типу базари, якісь магазини. Вже при якійсь дуже необхідності, ну і то треба дотримуватись тих всіх. Маска, рукавички, окуляри, щоб себе зберегти, ну, забезпечити себе від захворювання.
Ну, я знаю, там вже як учні, то все, то є, залежить то все від Міністерства освіти. Як вони, ну, вже чув, що в Києві, Києво-Могилянка, по-моєму, відмінила навчання, буде цей онлайн, що не буде відкривати університет. А як в остальні університети, хто його знає, чекають, заповняється, яка установа скеровує вас на обстеження. Тут ми пишемо це комунальне підприємство Золочівська ЦРЛ, центральна амбулаторія, лікар, який скеровує, Ненко Ігор Васильович. Адреса то нашого закладу поліклініки, пишемо, Почовського. Один. Мій номер телефону. О, а тут вже пишемо. Тут є визначення випадку. Чи ви ймовірне захворювання, чи ви є підозрілий. Ми поставимо підозрілий і який тест. От, ІФА. Це воскерування я зараз заношу там в той кабінет вірусологічний, залишаю його там, а ви завтра зранку не снідаєте, нічого не п'єте, підходите. І нічого не треба, особливо ні шприця, там на все є забезпечено. Ви просто були, щоб ви були в масочці, в окулярах, і чекаєте, вас закличуть, здаєте кров, і потім можна десь 15-16.00 перезвонити до мене по моєму телефону, я вам скажу результат вашого обстеження. Добре, дякую. Прошу. Страшна для мене процедура, зізнаюся. Прошу не переживати, абсолютно навіть не відчуєте. Номер Марія. Номер 30. Прізвище? Процедура несприємна. Несприємна процедура, але не переживайте. Я дуже уважно і дуже добре беру кров. Професійно. Знаєте, який ми тут маємо вже вишкіл? Так. Будь ласка, не боятися. Ти зовсім не переживай. Кулачком працювати. Затисніть кулачок. Все рівно хвилююся. Пані Наталя, зовсім не хвилюйтеся. Все, відпустіть кулачок. Ми набираємо 2 мл крові. Так багато? Так, 2. Такі вимоги до апарату. Відпустили. Зігніть кулачку і прошу хвилиночку, поки я не завершу все до кінця. То сюди. Де зрощене все? Контролюю дуже за то. Так, закриваємо. Ваша процедура завершена, і якомога швидше виходьте з нашого кабінету. Добре, так. Дякую вам. А за результатами ще підгадайте. В 16-й годині результат буде готовий. Спілкуйтеся зі своїм лікарем сімейним. Хто вас направляв? Ханенко. Ігор Васильович вам дасть інформацію. Добре, дякую. Всього вам. Всього доброго, гарного дня. Ну що ж, друзі, результат тестування вже у мене в руках і наголошую, що він негативний. Якщо говорити про сам процес, відбувалось усе спокійно, але поділюсь з вами, що трішки було лячно. Тому бажаю усім дослухатися до рекомендацій лікарів та берегти своє здоров'я. Будьте здоровими!